Навколишнє середовище або довкілля – це частина природи, що оточує людину, підтримує її існування, створює умови для діяльності і суспільних відносин, безпосередньо впливає на її життя і здоров'я. Поняття природа і навколишнє середовище дуже подібні, але перше є значно ширшим. Навколишнім середовищем називають ту частину природи, з якою людина взаємодіє у своєму житті і виробничій діяльності. Навколишнє середовище складається з двох взаємозалежних частин – природної і штучної. Природним компонентом є планета Земля з її різноманітними оболонками – атмосферою, гідросферою, літосферою та біосферою. Суспільну частину середовища життя людини становлять суспільство і суспільні відносини, що утворюють штучний компонент довкілля. Науковці виокремлюють два основні аспекти у вивченні відносин людини з навколишнім середовищем. По-перше, досліджують всю сукупність впливів, що чинять на людину середовище і різні чинники довкілля. По-друге, вивчають адаптації людини і людських спільнот до навколишнього середовища. Сьогодні всі проблеми навколишнього середовища є предметом нової науки під назвою енвайронментологія. Ця наука має виражений прикладний, практичний характер, а традиційна екологія є її теоретичною основою. Методологічними засадами енвайронментології слугують наукова теорія природокористування, вчення про охорону природи та сучасна концепція збалансованого розвитку природи і суспільства. Отже, навколишнє середовище є частиною природи і має природний та штучний компоненти. У чому суть стратегії сталого розвитку природи і суспільства? Сталий розвиток природи і суспільства – це розвиток суспільства, за якого економічне зростання, матеріальне виробництво і споживання відбувається в межах, що їх визначає здатність екосистем до самовідновлення. Термін «сталий» – збалансований розвиток з'явився у 1980 році у документі «Всесвітня стратегія охорони природи», підготовленому Міжнародним союзом охорони природи і природних ресурсів. Ця стратегія містила принципово нове положення. Збереження природи нерозривно пов'язане з питанням розвитку суспільства. Сталий розвиток – це доволі складна конструкція, яка полягає в збалансованому розвитку трьох компонентів – економічного, соціального та екологічного. Не можна говорити про сталий розвиток, розглядаючи лише один із компонентів. На ілюстрації зображено три кола – соціум, суспільство, економіка і довкілля, природа. Ділянки перетину кіл і є зоною сталого розвитку. Концепція сталого розвитку ґрунтується на таких 5 принципах. Перше. Людство може надати розвитку суспільства сталого характеру, щоб він відповідав потребам людей сучасного і майбутніх поколінь. Друге. Обмеження, що існують у галузі експлуатації природних ресурсів, пов'язані із сучасним рівнем розвитку техніки і соціальної організації, а також із здатністю біосфери до самовідновлення. Третє. Необхідно задовольнити елементарні потреби всіх людей і надати їм можливості реалізувати свої надії на благополучне життя. Четверте. Необхідно, щоб використання природних ресурсів відповідало екологічним можливостям планети, зокрема виробництво енергії. І п'яте. Темпи росту кількості населення мають відповідати виробничому потенціалу біосфери, який у сучасних умовах швидко змінюється. В основі стійкого розвитку лежить перехід до зеленої економіки. Зелена економіка – це економіка, яка раціонально використовує природні ресурси, зберігає екосистеми і біорізноманіття та забезпечує при цьому зростання рівнів доходів і зайнятості.
це низькокарбонова економіка, економіка з мінімальним використанням вуглеводневих ресурсів, економіка з низькою енергоємністю. В умовах ресурсної та енергетичної залежності України саме поступова заміна коричневої індустріальної економіки на нову зелену уможливлює забезпечення національної безпеки держави на ближчі десятиріччя. У чому полягає необхідність оновлення системи цінностей щодо природи? Основною причиною екологічної кризи у відносинах людини і природи є не збільшення населення, не розвиток промисловості, не наші економічні або політичні системи, а система цінностей, що визначають ставлення людини до того, що її оточує, до природи. Основними цінностями, що визначають ставлення людини до природи, є економічна, пізнавальна, естетична, етична та інші цінності. Вивченням цінностей природи і оцінювання людиною значення природи, що мотивує її поведінку, займається екологічна етика. Це вчення про принципи і проблеми моральних взаємовідносин людини з природою і суспільством. Засновниками цієї системи поглядів, яку ще називають етикою землі, є американський еколог Ольда Леопольд і німецький лікар, місіонер, музикант, лауреат Нобелівської премії Швейцер. На відміну від біоетики, що досліджує моральне ставлення людини до життя, екологічна етика вивчає моральні стосунки людини і природи взагалі, і живої, і неживої. Основою сучасної екологічної етики є взаємодоповнювальні і рівнозначні світоглядні концепції – біоцентризм і екоцентризм. Суб'єктами в цих концепціях є організми, види живих істот та екосистеми. Ольдо Леопольд виокремив такі принципи екологічної етики. Перше – принцип збереження природи. Друге – принцип збереження біорізноманіття. Третє – принцип цілісності природи. Четверте – принцип поваги до природи. І п'яте – принцип відповідальності. Основними завданнями сучасної екологічної етики є перебудова моральної свідомості людини, виховання любові і співчуття до природи, формування відповідальності людини за стан природи, формування рівноправного співіснування людини і природи. Отже, природи врятувати може тільки створення нової ціннісної системи, заснованої на високому оцінюванні внутрішніх і зовнішніх цінностей природи, використання яких не спричинить загибелі.